У Рівному переселенці зі Сходу знаходять своє місце в суспільстві. Сьогодні ми познайомимося з жінкою, яка знайшла себе у FM-діапазоні. Лілія Майорова народилася у Донецьку. Дитинство пройшло на Рівненщині, а студентські роки – знову у Донецьку. Вона не уявляє своє життя без музики і ведення концертів. В Донецьку все почалося з того, що я присвятила себе навчанню в Донецькій музичній академії імені Сергія Прокоф'єва. І з другого курсу вже мала дві роботи. Це лектор-музикознавець в Донецькій філармонії і викладач музично-теоретичних дисциплін в школі мистецтв, звісно ж таки, знову Донецька. І тому в мене такі три діяльності основні. Це викладацька, студентська була на той період і лекторська. Ну, потім, звісно, по закінченню музичної академії залишилося тільки викладання і лектор-музикознавець, ведуча концертних програм. На травневі свята 2014-го Ліля з сином приїхала у Корецький район на гостини до батьків. І до Донецька назад вже не повернулася. І коли я вже мала повертатися, мені сказали: Ліля, не їдь, бо тут буде щось страшне. І вже коли 26 травня почала літати авіація над аеропортом, тоді вже почали воєнні події, і я зрозуміла, що виїзд просто заблокований. Ми з малишом, в чому були, звісно, там якісь необхідні речі, добре, що у моєї мами були якісь залишені ще раніше певні речі. І з травня місяця 2014 року я потрапила лише у листопаді 2014 року. Поїхали ми туди, все ж таки квартира залишилась, і потрібно було показати і сусідам, що квартира не кинута, що є власник, що все під наглядом. Тоді у листопаді, розповідає Ліля, люди у Донецьку її потішили. Я зайшла на своє місце роботи, хоча так не піднімали питання політики, але мені ж було цікаво, корінні наші місцеві люди, яким чином все налаштовані. Особливо для мене було приємно чути від директора школи, який говорив, що ДНР на Україну вони були ображені, що вона таки закрила рахунки в школу музичну і абсолютно немає ніякої ні гуманітарної допомоги, ні зарплат, нічого. Але вони сказали, що на Україну ми ображені. Але що таке ДНР і з хамством, з яким вони стикнулися, то теж їх не влаштовує. Це мене порадувало. Однак, каже Ліля, коли вже у березні по телефону спілкувалася з людьми, вони її розчарували. Адже вже майже всі підтримували ДНР. Тому спокійно, без сліз, про те, що відбувалося у Донецьку, говорити не може. Ліля зрозуміла, потрібно залишатись тут, поруч з батьками. І почала шукати роботу. Звісно, таку ж, як мала у Донецьку. Коли вже два місяці перебуваючи в Корецькому районі і зрозуміла, що пора щось в якомусь напрямку рухатися, бо якщо я бажаю продовжувати свою професійну діяльність в викладацькому напрямку, 1 вересня не за горами і варто було рухатися в пошуку роботи. І, звісно, перша моя зупинка – це було Рівненське музичне училище, з якого я пішла, похнюпивши носа, бо зрозуміла, що я там не буду працювати, оскільки директор аргументував це відсутністю викладацьких місць. Потім музичні школи, інститут культури, можливо, на кафедрах, і скрізь ні, відсутність місць. І тоді Рівненська обласна філармонія взяла мене під своє крилишко і запропонувала мені такий дебютний мій концерт провести в музично-драматичному театрі до Дня Конституції. Відтоді Лілію і надалі запрошують провести той чи інший концерт. Але постійного місця у філармонії не було, тож це були лише підробітки. Аж раптом несподівана пропозиція надійшла від однієї з колег. А ви у нас працюєте в штаті? Я кажу, ні. А ви десь взагалі працюєте? Ні. Це була Оксана Юзюк. І каже, а ви на радіо не хочете спробувати свої сили? Ну, хочу. Хоча для мене формулювання «спробувати свої сили на радіо» в якості кого, чого, як, для мене це було дивно, але не маючи нічого, треба було мати щось. І, як зараз пам'ятаю, 5 січня я подзвонила до директора Сергія Івановича Шедловського з проханням прийти на співбесіду на правах подальшого працевлаштування ведучої програми.
Перше, що сказав Сергій Іванович, коли мене побачив, харизматичної ведучої з тебе не буде. Ці слова мені запам'яталися дуже. І все в житті Лілі завертілося. Місяць стажування, і вже з 1 березня жінка офіційно працює ведучою на радіо «Рівне ФМ». Першою програмою, яку підготувала Ліля, була «Невідома Україна» про історію Рівненської філармонії. Якби мені хто сказав, що моє життя приведе мене в Рівненську ДТРК і на посаду в Рівне ФМ, на посаду ведучої на радіо, ну, я, мабуть, просто розсміялась, тому що це і специфіка зовсім інша, і система роботи зовсім інша. І для мене це було, по-перше, перше моє враження, а що робити далі? Ну, добре, напишу я про якусь пам'ятку історичну. А далі? Тобто, де шукати гостей на програму дослівно? Які теми піднімати? Які актуально, не актуально? Я розумію, що і зараз, коли вже я четвертий місяць пропрацювала, я так оглядаюсь на свій перший місяць роботи, і звісно, що зараз по-іншому, з іншою подачею спілкуюсь. Мені так здається. До батьків Ліля переїхала не сама. Приїхала і сестра з чоловіком та дочкою. Тож у родині трохи притирались один до одного. Згодом сестра з сім'єю переїхала до Києва. Залишилася я з сином і папа, мама. Сприяння будь-яке, і коли кажу, мам, 45 кілометрів до Рівного я буду кожного дня їздити. Як? Я без вашої підтримки не справлюсь. Тобто, якщо ви скажете, ви не будете допомагати в догляді за дитиною чи в якихось ще там питаннях, я просто не піду на роботу. Їдь, і якось воно буде, якось воно це все влаштується. Тобто підтримка, вдячна за підтримку, моральну, абсолютно. Ліля розповідає, на радіо є в кого вчитися, тому колеги не лише підтримували її, а й стали друзями. Я знаю, що в будь-який момент, коли я позвоню Олені Юхніч, Оксані Жужельській, вони мене вислухають, вони мене підтримають і порадять все, на що вони здатні. Тому що коли я приходжу до Оксани Жужельської, кажу, Оксана, ну як ти так можеш гарно вести інтерв'ю? Вона завжди сміється і каже, і ти навчишся. Тобто це люди, які не ставлять якісь палки в колеса і не намагаються відокремити себе, поставити себе вище і дати якийсь такий розділ між собою і ними. А просто це люди, які відчуваєш, що є, окрім роботи, є просто душевна теплота людська. Колеги також раді, що у колективі з'явилася Ліля. Кажуть, вона відповідальна, гарно працює і справжня українка. У нас троє переселенців, наскільки я пам'ятаю, на компанії. І ми от питаємо, може чимось треба допомогти. Я пам'ятаю, не знаю, чи у Лілі ми теж, здається, запитували, тому що знали, що маленька дитина. І ми запитували, може чимось треба, може дитині щось треба, щось таке нагальне. Ось. І у нас таке навпаки, якийсь такий хочеться меседж кохання такі от до переселенців кинути, на відміну від того, да, що відбувається на Сході. Тобто у них там такий от негатив, така злость і злоба на всіх нас на Захід. А от ми хочемо такий меседж кохання. От. І тому ми якось так приязно прийняли і Лілю, і інших наших переселенців. Намагалися, звичайно, спілкуватися, нам було цікаво, ми навіть інтерв'ю брали. От, і нам було цікаво просто дізнатися, в яких умовах людина була, що вона пережила, от, і, власне, ну, от, з якими емоціями вона сюди приїхала, що не вистачає. Ліля запевняє, негативного ставлення до себе тут, у Рівному, не відчуває. Труднощі, звісно, є, але життя триває. На даний момент мене влаштовує все. Можливо, просто я дуже люблю сильно життя, і я ніколи не шукаю якогось негативу. Я в будь-якій ситуації знаходжу позитив і маю надію, що і в майбутньому буде все добре, і Донбас буде наше, і ту квартиру, яка там є, якимось чином. Я завжди говорю, якби ж то можна було наше житло так розібрати по цеглинкам і перенести сюди. Тому що Рівне абсолютно комфортне, стабільне, привітне, усміхнене для всіх планів і своєї власної реалізації. Нині Ліля радіє, що потрапила у чудовий колектив, адже у роботі на радіо поєднується і творчість, і самореалізація. Привіт усім, з вами я, Лілія Майорова. Час дослівної розмови, 14:05 на годиннику. Отож, в студії в гостях дослівно гість, відомий мовознавець Юрій Шевчук. Олена Семенович, Юрій Кобів, спеціально для проекту «Близький схід. Переселенці».